Півсотні спецпризначенців батальйону «Полтава» вирушили на схід у зону бойових дій. Ці бійці вже пройшли по кілька ротацій у зоні АТО. Дехто зазнав навіть поранень. Лише кілька днів тому воїни повернулися із зони АТО, однак за командою знову вирушають виконувати бойові завдання. Цього разу полтавці прямують на підсилення українських позицій саме у район Маріуполя. Зі сльозами на очах проводжали своїх героїв рідні та близькі, бажаючи їм водночас повернутися якомога швидше без втрат та поранень. Нині на сході країни несуть службу 200 правоохоронців із Полтавської області. Ребята тільки повернулися оттуда і одразу ми їх відправляємо тільки в друге місце дислокації в зв'язку з необхідністю. Тому як там, як сказав начальник УВД, тяжеловато зараз. Остальним треба підтримка. Вчора поступила команда, а ми, як люди в погонах, ми не знаємо іншої відповіді, тільки поставі струнко, так точно, рюкзак зібрали на плечі і поїхали. Мати розстроїлась, каже, ти ж не відпочив нічого. Кажу, ну я який відпочинок? Відпочинемо потім. Зараз у нас інші задачі, є першочергові, а відпочинок то у вільний час.